Вони допомагають нам залишатися здоровими та щодня працюють понаднормово. Медики роблять усе можливе, аби зберегти найцінніше – людське життя. Напередодні професійного свята у великій залі Свалявської міської ради відзначили лікарів та медичних працівників, які стоять на варті здорової та міцної нації. Те, що роблять сьогодні медичні працівники, це вселяє впевненість наших військових в майбутнє, тому що вони спокійні за свої родини, що їхні родини мають можливість отримати якісне медичне обслуговування. Сьогодні ми побачили, я би сказав, гіперстрибок розвитку медицини Свалявської ОТГ. Долучилися до привітань представники влади різних рівнів та подякували лікарям за їх роботу, що є справді неоціненною в умовах війни. Є на сьогоднішній день 4 галузі, які я поставив в пріоритет. Звісно, що це медицина, культура, освіта і наше військо. Оце 4 такі основні фундаменти, на яких має триматись взагалі держава. Я хочу подякувати кожному з вас за вашу роботу. Рятування життя, здоров'я людей, звісно, що це пріоритет. Кожен, кого ви вилікуєте або врятуєте, до кінця своїх днів буде вам дякувати. Мав за честь вітати працівників медичної галузі і самих медичних працівників, і персоналу, який займається підтримкою лікарні і установ, і з їх професійним святом. Це наряду із нашими збройними силами, які зараз боронять і захищають нас і наше життя і здоров'я. Це також герої, які віддають себе, віддають свої сили, які не тільки лікують, які не тільки дають життя і здоров'я, а й дають людям віру і надію у майбутнє. На території Свалявської громади функціонують 3 лікувальні установи, які обслуговують понад 10 тисяч населення. Медики постійно вдосконалюються, покращують свої навички та роблять усе можливе для того, аби пацієнти почувалися добре та були здоровими. Це Свалявська міська лікарня і центр первинної медико-санітарної допомоги. На сьогоднішній день після реформів, які відбуваються зараз в нашій медичній сфері, однозначно є перспективність. Дякую за те, що вони є, тому що справді вони зараз знаходяться на межі, коли важкі умови праці, тому що вони розуміють, що в будь-який момент їх можуть забрати на ті напрямки, де йдуть зараз бойові дії, і ми розуміємо, що зараз на них саме покладається важливість – це врятувати життя і зберегти життя наших людей. І я їм побажала отримувати вдячність від людей, тому що на сьогоднішній день отримати вдячність і почути слова вдячності дуже важко. Медики зізнаються, з початком повномасштабного вторгнення перед ними постало чимало викликів. Проте вони працюють, допомагають, лікують та підтримують. Сотні їх колег стали військовими медиками та зберігають життя бійців на фронті. А вони працюють тут, у тилу. На протязі скоро 3 років такий потужний виклик – це допомога нашим пораненим. На жаль, вони є. Можливо, на даний час період у нас вони не такі важкі, як були, тому що більш є сформована дорожня карта допомоги. Якщо цю роботу любити і вкладуватися в неї, то я думаю, що вона не є як важка, а є в радість і приносить масу задоволення, позитивних емоцій. Ми хвилюємося. Ці постійні тривоги, до яких ми вже звикли, все-таки спочатку там було і сходити вниз, в сховище, і хворих, потім вже всі звикли, звичайно, якось відновлюємо свій ритм життя, стараємося, адаптуємося, життя йде. Хлопці воюють заради того, щоб ми тут жили повноцінно в тилу, а ми заради їх батьків, близьких, рідних стараємося свою роботу робити на 100%. Нашою працею ми, я думаю, теж приближаємо цю перемогу. Я її просто люблю, обожнюю. Я люблю людям допомагати. Я завжди мріяла стати медиком, лікарем. І, звичайно, ви знаєте, коли бувають безнадійні випадки, і ти людині справді допоміг, або не допоміг, а ми рятуємо життя, можна сказати. А ще є в них родичі і близькі. Або ми народжуємо дітей, ми на кесарівському анестезіологічне забезпечення. Це дуже приємно. Першочергове завдання нас усіх – це підтримка і обороноздатність нашої країни, тобто всі, які у нас є можливості і фінансування, це в першу чергу Збройні сили України. Буде мир, будемо ставити другі задачі і віримо в те, що
на тому прикладі, який ми зараз в області показуємо, буде відкриватися нові і нові такі комунальні заклади, як у нас. Бажала в першу чергу перемоги, миру, сімейного затишку, наснаги, терпіння в роботі. Вони день і ніч надають і зберігають життя людям. З нагоди професійного свята медиків нагородили почесними грамотами та подяками від Закарпатської ОВА та обласної ради, Мукачівської РВА та відзнаками від Свалявської міської лікарні. Дякую вам за роботу, я вас вітаю. Без вас, без первинки, без стоматології, без інших служб не можна робити повноцінно. Ми були не повні. Повні лише коли ми разом. Тому за це вам подяки. Я бажаю, щоб все у вас покращувалося, щоб ви розвивалися і тільки-тільки добра і радості вам, вашим сім'ям і вашим керівникам. День медика – це привід висловити щиру вдячність медичним працівникам за їхню важку та надзвичайно важливу життєву місію. Нехай ваші чергування будуть спокійними, а пацієнти – завжди вдячними.